Так, вітаю тебе, Ростиславе. Дійсно, ми наразі перебуваємо біля адміністративного суду міста Києва. Тут сьогодні мало б відбутися чергове судове засідання у справі тарифів за спільним позовом з позовом лідера фракції Радикальної партії Олега Ляшка та лідера Батьківщини Юлії Тимошенко. Попри це, сьогоднішнє засідання перенесли. Чому саме, ми розпитаємо безпосередньо у Олега Валерійовича Ляшка. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому все ж таки перенесли засідання? Ви прибули сьогодні на засідання. Що вам повідомили? Сьогодні я вчасно прямо з парламенту своїм колегою Олегом Купрієнком. Ми приїхали в судове засідання. Нам вручили повістку про те, що наступний судовий розгляд призначений на 18 листопада нинішнього року. Тобто майже через місяць у зв'язку із хворобою судді Арсірія. Я хочу сподіватися, що це не дипломатична хвороба, що суддя, якщо реально захворів, я бажаю йому одужання. І сподіваюся, що коли він до 20 жовтня отримає платіжки, нові платіжки на комуналку, то очевидно він зразу швиденько одужає, побачивши ті нові ціни за комуналку. У адміністративному суді міста Києва ми оскаржуємо рішення уряду і Національної комісії про регулювання ринку комунальних послуг, про підвищення цін на газ і встановлення їх на рівні 7 тисяч гривень, і про підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Ми вважаємо, що це рішення незаконні. Максимальна ціна на газ має становити 2,5-2700 гривень за тисячу кубів, тому ми добиваємося скасування рішення уряду. Крім того, ми вимагаємо від уряду відновлення соціальної норми споживання газу в опалювальний сезон. Минулої зими вона була 1200 кубів. Коли людина вкладалася в цю норму, вона платила вдвічі менше. Ми вимагаємо повернути цю норму і збільшити її, бо 1200 кубів собачу будку за таку не обігрієш норму. Треба, щоб ця соціальна норма була мінімум 2400 кубів в опалювальний сезон. Я хотів би наголосити, що позов до суду з оскарженням дій уряду і НКРІКП ми подали в червні місяці. Кодекс адміністративного судочинства передбачає розумний термін для розгляду судового позову, який має бути не більше 2 місяців. Зараз уже майже півроку, справа знову відкладена, і я бачу, що навряд чи ми її розглянемо в цьому році. Я вважаю, що це лише спосіб для того, щоб уникнути прийняття рішення, а рішення має бути лише одне – про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Це таким чином ми бачимо, що насправді реально незалежного правосуддя в Україні немає, що це правосуддя обслуговує інтереси влади. Владі хочеться з людей витягувати останні гроші, тому вони блокують розгляд мого позову і моїх колег-депутатів від Радикальної партії про скасування рішення уряду про ціну 7 тисяч гривень, яке встановив уряд і Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг. Я хочу запевнити, що ми будемо далі зараз оскаржувати рішення про перенесення розгляду судового. Будемо добиватися, щоб цей судовий розгляд відбувся якнайшвидше і щоб було законне судове рішення. Тобто вважаєте, що справу все ж таки затягують? Я переконаний у цьому. Ну, закон передбачає 2 місяці на розгляд справи. Ми її розглядаємо вже півроку. Я не бачу жодних причин для того, щоб не розглянути цю справу. Там все очевидно, як білий день. Рішення уряду і НКРІКП про підвищення тарифів, про встановлення 7 тисяч гривень ціни на газ, воно є необґрунтованим. Постанова відповідна урядова незаконна. Але суд під впливом влади спеціально під будь-якими приводами затягує розгляд цієї справи для того, щоб люди платили за комуналку, а потім хто ж назад верне ті гроші. Тому ми будемо боротися для того, щоб змусити суд розглянути наш позов і скасувати урядові рішення. Крім того, дуже важливо, зараз уже почався опалювальний сезон, дуже важливо повернути соціальну норму споживання газу. Люди, особливо в селах, там де колись при радянській владі побудували будинки по 200, по 300 метрів, поставили колись котли, газифікували хати, сьогодні в них немає по 20-30 тисяч гривень, щоб замінити котли. Це має робити уряд за рахунок коштів державного бюджету. У багатоповерхівках у місті сьогодні лічильники ставлять на один на весь будинок, а лічильник має стояти на кожну квартиру, індивідуальний, за рахунок або облгазів, або за рахунок державного бюджету. Бо у громадян немає таких коштів на реконструкцію теплотрас, на заміну вікон дверей, на реконструкцію котелень. Це має бути державна політика. А що ми бачимо в державній політиці? Собі вчора проголосували, вдвічі зарплату підняли, прокурор удвічі підняли, депутатам удвічі підняли, а громадянам наступного року пропонують лише на 160 гривень підвищення мінімальної зарплати. Це аморально. 70 мільярдів гривень на субсидії закладають, а фактично олігархам, яким віддадуть, власникам теплокомуненерго. А на енергомодернізацію менше 1 мільярд гривень. І це означає, що далі будемо вимивати всі кошти з державного бюджету через енергозалежність, через бідність. 2/3 країни перетворили на жебраків, які, виявляється, працюють цілий місяць.
місяці не можу заробити собі не те, щоб на комуналку заплатити, їм навіть на це не вистачає грошей, а щоб сім'ю свою годувати. І уряд хвалиться, мовляв, все хорошо, прекрасна маркіза. У них, так, да, у них все хорошо. У народу, на жаль, не так хорошо, як це видає влада. Тому ми боремося тут, в судовому засіданні, щоб скасувати ці рішення, повернути соціальну норму споживання газу, добити, щоб вона була об'єктивна на рівні 3 тисячі гривень за тисячу кубів. І головне, щоб не обкрадали людей. Крім того, фракція Радикальної партії зареєструвала в парламенті цілий ряд законів, які дають можливість реально знизити тарифи, щоб на потреби житлово-комунального господарства, що в газ лише вітчизняного видобутку. Він значно дешевший, ніж імпортний, і це означає, що як мінімум удвічі можна знизити вартість тарифів. Крім того, ми добиваємося нульової рентної ставки на видобуток газу, щоб сюди інвестор прийшов, щоб більше видобували власного газу. Чим більше свого газу, тим менше є потреба купувати імпортний, а отже, значить, так само впливає на зниження тарифів. І головне, це масштабні за рахунок державного бюджету, за рахунок інвесторів, за рахунок, врешті, закордонних там кредитів, масштабні програми з енергомодернізації. Раніше ніхто той газ не рахував, іде труба 5 кілометрів, повітря гріє, сніг палить, поки дойде до хати, вже холодна вода. А людина має платити космічну ціну за холодні батареї і за відсутність опалення. Так от, щоб цього не було, треба вкладати гроші в енергомодернізацію, в енергозбереження, а не давати субсидії. Є 70 мільярдів гривень в бюджеті, дайте людям на підвищення зарплати, пенсії. І не буде потреби давати субсидії. Але ж на зарплати пенсії не дають, а дають на субсидії олігархам фактично. В нас забрали усіх, хто податки платить, олігархам віддали. І потім розказують, що ледь не зірку їм героя за ці субсидії треба. Да їх паразитів розстрілять за це треба. Що країну довели до ручки і жебраками перетворили. Тому Радикальна партія судиться, бореться в парламенті. І докладемо цих зусиль до того, щоб захистити права українців на право жити у теплій оселі. Особливо це стосується пенсіонерів. Не дай Бог нікому сьогодні бути пенсіонером. На 1000 гривень пенсії, і коли ти не знаєш, що в першу чергу купити, чи кусок хліба без води, навіть уже без води, я вже не кажу за масло чи м'ясо якесь, яке там люди по року не бачать того м'яса. Чи за комуналку заплати, щоб не відрізали опалення, чи за світло, яке знову подорожчало, чи ліки, які золоті в аптеці, ті ліки. Саме тому ми запропонували законопроект і добиваємося, щоб він був розглянутий в парламенті, щоб пенсіонери безплатно отримували ліки від тиску, від діабету, від серцево-судинних захворювань. Тому що сьогодні людина зайшла в аптеку, глянула на ті ліки і зразу інфаркт її охватив. А купити ліки немає за що. А чому немає? Тому що ціни на ліки завищені в 5-10 разів через корупцію, через откати, через зловживання на тендерах. Тому ми вимагаємо за рахунок державного бюджету надати людям можливість безплатно отримувати ліки. Дуже дякуємо, пане Олеже. Отже, я нагадаю, що судове засідання у справі проти тарифів за спільним позовом лідера фракції Радикальної партії Олега Ляшка разом з лідером Батьківщини Юлією Тимошенко мало відбутися сьогодні, проте його перенесли на 11 листопада, на 18 листопада, перепрошую. Попри це, Олег Ляшко намірений оскаржувати це рішення та добиватися перенесення розгляду цієї справи на більш ранні терміни. Наразі це в мене поки що вся інформація, студія. Спасибі вам за повідомлення і подробиці. Анастасія Пшенична, наш кореспондент, відстежує процес оскарження рішення НКРЕКП щодо підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Ну і зараз